Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Які сьогодні не були окрасою, маю на увазі, адже просто хвилинами раніше закінчився поєдинок між Фастом та Брукліном. Ткаченко та номер 18, Антон Янаков. Команда Святош, футзалісти Земен. Давайте заглянемо ще в турнірну таблицю. Після цього пострілу перевірка зараз від 21-го номера. Удар, бачимо, болівальники у нас на свіжого 10-го номера. Там Пономаренко. Пономаренко, як я розумію, на прізвисько Газман! Ух. Так що момент був непоганий. З такою зарядженістю! Ще один момент для як же огризаються. Команда у білій формі зібралася і продовжувала демонструвати свою гру. Адже сьогодні Святош на себе взагалі не схожий. Момент! Гол! Земан виходить вперед, друзі! Через Пастушенко. Самик. Може бути обрізка. Зараз треба пробити. 1-1. Не пробачає зараз гравець команди. Так і є. Перший тайм закінчено. 1-1. Друзі, на табло відпочинемо. Останні команди з двома перемогами можуть знову зайти у трійку. Зараз Земен вдруге помиляється, активний Митін. Аут. Дорзальні дистанції 2-1, який же м'яч! Знову толочка грає швидше. Мельник. Девід Мельник. Намагається фінтити свого опонента під на робочу ліву. Удар, рикошет, кутовий. Перший командний фол для Земану. Удар. Ух, який голосо! 2-2. Ну нічого собі. Оце так відповідь, друзі. Хто там? Непогано. Виходить з-під цього пресера Джигасов. Джигасов. Непогано. Ганесян. Джигасов. Ганесян! Ну що? Розірує черговий стандарт. Петрусь, дубль номер 2. Не точно. У нас 10 секунд, друзі. Небір. Просто буде вантажити вперед. Володимир Небір. Вперед. Кіпер. Виходить там. Спокійно все. 3 секунди. Час вичерпано. 2-2. Матч закінчено.